Те, що щойно приїхало зі Швейцарії, одразу відправляється до нашої дружньої пекарні Brezel. Це борошно, це сіль, це все те, що йде одразу на виробництво. Це якраз оттуда. Так, і ще намірена борошна. Пекарня Brezel в особі Сергія гарантує нам на перемогу святкові... Да, корової, коротше, і брецеля. Для Kyiv Defenders. Для Kyiv Defenders. Так що давай так і зробимо. Добре, коли перемога, Сереж? Давай, щоб ми самі себе не з'їли.